Керол Едлін та Ірен Сіблер – пенсіонерки та завзяті гурманки. Керол у минулому – кулінарний критик. Це вареники з картоплею та сиром, посипані цибулею. Цибуля виняткова, як і сметана. Вишуканий смак. Текстура більш ніжна, ніж в інших українських ресторанах, де я була у цьому районі. Нам тут дуже подобається. Її подруга Ірен теж добре розуміється на варениках. Я сюди переїхала з Мінеаполісу, де дуже потужна українська громада. Я вареники, напевно, їла раз на тиждень. У цих варениках мені подобається дуже легке, ніжне тісто і підсмажена цибуля. Це додає такої цікавої глибини смаку. Таку якість знайти непросто. Жінки зважають на ціни. Порція вареників – $5. У Нью-Йорку ціни вражаючі, а тут дуже дешево. Рецепт успішного ресторанного бізнесу, в принципі, відомий. Це велике меню з різноманітними стравами, які готують професійні кухарі, а також вишукана атмосфера. В цьому закладі української кухні на Мангеттені усе навпаки. Страв не більше 6. Готують їх волонтери. А атмосфера, як для Нью-Йорку, ну дуже нетипова. Рушники на стінах, українські канали по телевізору, старовинний пристрій для розкочування тіста та аж два портрети Тараса Шевченка. Відвідуючи кухні при церкві Святого Юра, переважно українці почуваються так, ніби прийшли в гості до родичів чи друзів. Це є маленька Україна. Це спеціально для дітей, тому що зазвичай після школи сходяться всі. Якраз українська школа закінчується, і всі сходяться і з тої школи української, і з другої школи. Всі батьки з дітьми сходяться сюди. У ресторані, який відкритий 5 днів на тиждень, працює 2 зміни волонтерів. Головний кухар однієї з них, Дмитро Коваленко, до переїзду в США був фінансовим директором, мав власний бізнес. Але коли я приїхав сюди, я однозначно знав, що я хочу займатися кухнею. Я вважаю, що це покликання. Бо я це люблю. Я пішов одразу, як тільки приїхав, пішов працювати в американські ресторани, ну, набиратись досвіду, навчатися всьому. З ним працює студентка Анастасія Горбатюк. Волонтерська робота, каже вона, дає їй досвід почуття служіння громаді та клієнтів для справи, якою вона хоче займатися у майбутньому. Але саме більше, що це на чомусь спеціалізуюся, це десерт та випічка, це чого я прагну, чому я вчуся, чим я хочу в майбутньому займатися, можливо, своєю кондитерською якоюсь справою. Окрім десертів, в меню ресторану ще 4-5 страв. Усі традиційно українські. Головне – вареники. Їх волонтери, переважно пенсіонерки, роблять по п'ятницях на цілий тиждень. Ми з 7-ї ранку тут всі разом починаємо, ліпимо, спілкуємося. Бабці нам передають їхній життєвий досвід, що вони тут в Америці здобули. Окрім вихідних, коли тут збирається українська громада, чимало відвідувачів у цьому закладі в обідню перерву. Сюди за дешевими та поживними обідами приходять працівники та студенти, що працюють та навчаються неподалік. Усі прибутки зустрічі йдуть на утримання церкви Святого Юра. Тетяна Ворожко, Дмитро Савчук, «Голос Америки».